Друзі, вітаємо. Дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчим часом для вас працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Попри санкції Заходу, Росія продовжує виготовляти кинджали «Іскандери», якими знищує цивільне населення і інфраструктуру України. Як пише німецьке видання «ФАС», усі вони мають спільну рису, містять компоненти від країн-союзників Києва. За даними української влади, понад 80% контрабандних компонентів надходять зі Сполучених Штатів, ще 8% – зі Швейцарії, Німеччина та Японія ділять третє місце із 3,5%. Експорт продукції для РФ йде переважно через Китай, країни Центральної Азії, Кавказького регіону та Туреччину. Завдяки цьому Росія подвоїла виробництво балістичних та крилатих ракет, мала 500 у 2022-му, а тепер понад 1000 одиниць вже цього року. Долучається до нашого ефіру Ігор Чаленко, голова Центру аналізу та стратегії. Пане Ігорю, вітаємо. Вітаю вас. Слава Україні. Героям слава. Для початку давайте спробуємо окреслити картину, яка нині склалася в Російській Федерації. От ми говоримо про ці високотехнологічні компоненти, такі як мікрочіпи, які отримує Росія з інших країн. Про це будемо говорити детальніше згодом. А просто зараз про те, яка ситуація всередині Росії. Тобто, наскільки дійсно Росія зараз самостійно, наприклад, без оцього сірого там імпорту, може виробляти оці високоточні ракети чи не може? Поясніть, будь ласка. Ну, насправді, Росія не стоїть на місці, і частину компонентів, які вона поставляла до себе і поставляє в якості сірого імпорту, ну, фактично, вона намагається сьогодні клонувати, робити аналоги. Не дуже у них це сьогодні виходить, але, тим не менш, дійсно, подібні кроки сьогодні відбуваються. Росія вкладає шалені кошти для того, щоб заміщати сьогодні імпортні комплектуючі. Але що стосується саме технологічної продукції, у них з цим є проблеми. Але тим не менш, вони все рівно нарощують виробництво ракет, тих же калібрів, кінжалів. Ми це бачимо. Для прикладу, якщо наша розвідка звітувала наприкінці минулого року, що виробляється в районі 40 ракет, то зараз понад 100 ракет на місяць. Тобто, дійсно, просування відбувається. І це якраз говорить про те, що Росія вдало використовує оці дірки в санкційній політиці, бо, з однієї сторони, чим довше постачається продукція, яка сьогодні критично необхідна Росії, не означає, що завтра Росія не змавпує цю продукцію, що вона не зможе знайти вихід, як її просто виробляти в себе, технології взяла, пограбувала і все. Ну, тобто вони так само вивчають сьогодні світові ринки. І це якраз говорить про необхідність сьогодні санкційної політики, вчасної санкційної політики. Бо чим більше ми даємо можливостей часу для такого обходу санкцій, тим більше Росія переносить виробництво на власні території. Ну і плюс, знову ж таки, ми бачили всю ситуацію стосовно дронів, ланцетів, що будується завод, відповідно, на території РФ. І таким чином, звичайно, це сьогодні має спонукати наших партнерів до більш активної санкційної політики. Пане Ігорю, хотів би уточнити, так а все ж щодо залежності Росії від іноземних компонентів. Тобто, якщо закрити ось ці дірки, так, і посилити контроль за виконанням санкцій, наскільки Росія тоді буде безпорадною в плані виробництва ракет, зокрема, високоточних? Вона точно буде безпорадною, бо треба розуміти, що навіть якщо Росія зможе сьогодні локалізувати 99,9% відповідних запчастин, які їй необхідні, ну це утопія, це неможливо, але навіть якщо вона це зробить, то завжди буде 1-2-5 запчастин, які вона не зможе замістити, розумієте? І якраз це і говорить, що все рівно Росія сьогодні дуже залежна від імпорту комплектуючих, і тому, звичайно, ви б на яку виставку сьогодні не приїхали, подивіться, росіяни зараз відпрацьовують, намагаються будь-якими різними сірими каналами поставити необхідні чіпи, інші запчастини для того, щоб працював їхній ВПК. Тобто тут має бути загальна системна протидія. Тому, звичайно, але знову ж таки, ці рішення треба приймати вчасно.
Пане Ігор, якщо говорити про те, що це за компанії, які йдуть на співпрацю з Російською Федерацією, із її оборонним сектором, і відтак все ж таки вони залучені в те, що ця війна проти України триває, і бомбардування України мирного населення так само триває. Що це за компанії? Хто їхні власники? Чи вже у вас є розуміння? Безумовно, є сьогодні розуміння і цих компаній, і зі Сполучених Штатів Америки, і з Німеччини, і з Японії. Але, знову ж таки, цікавий момент в тому, що якщо ми говоримо безпосередньо про виробництва цих комплектуючих, то вони відбуваються на території Азії. Тобто це той же самий Китай, це Малайзія, це В'єтнам, це Південна Корея. Тобто просто, знову ж таки, немає сьогодні жодного підтвердження, що ці виробники мають якийсь прямий контакт безпосередньо з Російською Федерацією. Просто використовуються тіньові схеми, перевалочні майданчики. Дуже активно, наприклад, використовується спеціальна економічна зона Гонконгу для того, щоб постачати відповідну продукцію на територію Росії. Але нам-то від того не легше. Це якраз говорить про те, що відповідні виробники, вони мають сьогодні йти на кращий контакт з національними урядами. Цим національним урядам Україна напряму через послів передала весь список цих виробників для того, щоб була більша реакція. Ми дуже сильно очікували ефекту від 11-го пакету санкцій, який, ну, знову ж таки, запроваджував кращі обмежувальні заходи стосовно транзиту такої продукції територією Росії, яка може використовуватись в їхній оборонній промисловості. Але віз і нині там все рівно ракети виробляються. Звичайно, нам можуть казати, що це завезли раніше, що це там до санкцій і так далі. Ні, насправді розуміємо, що обхідні шляхи вони і далі існують, а це просто говорить, що західні партнери не до кінця слухають ту інформацію і вивчають, яка надається сьогодні Києвом. Знаємо, активна група працює Єрмака Макфола в цьому напрямі. І це якраз говорить про те, що має бути тісніша співпраця і більш оперативна реакція з боку наших західних партнерів. Якщо говорити про те, хто остаточні бенефіціари цих компаній, хто їхні власники і чому вони, вочевидь, знаючи, що комплектуючі їхні компанії йдуть все ж таки в Росію, чому вони продовжують це робити? Таке риторичне, банальне розумію, питання, запитання, гроші, але давайте. Банальне питання, гроші, гроші, ще раз гроші. Але, знову ж таки, ми маємо розуміти, що на шальках терезів з однієї сторони гроші, а з іншої є питання репутації. І чим більше не будуть прикриватися подібні канали постачання, то, звичайно, сьогодні є можливість через публічну сферу, ну, відповідно, публікуючи інформацію про такі компанії, ну, насправді це великий буде урон для них. Ми знаємо, що ці компанії, їхні акції торгуються відповідно на біржах світових, і це буде впливати на їхню капіталізацію, подібна інформація. І, звичайно, тут вже питання буде обирати менше зло для конкретних підприємців, що для них краще, продавати за різними схемами все-таки в Росію ці компоненти. Ну, насправді там не дуже велика кількість, але на зброю, ну, насправді вистачає. Або втрачати мільярди і мільярди доларів через втрату на капіталізації. Ми навіть на прикладі того ж Ілона Маска знаємо, наскільки той чи інший твіт може на десятки мільярдів доларів просаджувати вартість компаній. І з точки зору підтримки російської агресії, схожа ситуація може бути, ну, без проблем. Головне питання сьогодні – це підтримка в інформаційному просторі і кампанії громадянського суспільства. Ну, от в загальних рисах окреслили проблематику, далі будемо розбиратися детальніше і, зокрема, говорити про те, як протидіяти ось таким процесам. До нас у студії долучається Іван Ступак, військовий експерт Українського інституту майбутнього, консультант Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Дякуємо, що завітали. Ми вже почали говорити про залежність Росії від імпорту
тих самих мікрочіпів, якихось складових, технічних, сучасних. От якщо, знову ж таки, ми говоримо сьогодні про схеми, за якими Росія отримує ці компоненти для ракет. Якщо перекрити для початку, от, давайте уявімо, перекриємо ми ці шляхи. Наскільки Росія залишиться безпорадною, наскільки вона, чи дійсно вона без цих компонентів не зможе виробляти ці ракети? Давайте для початку з цього. Концептуально так, якщо не буде цих комплектуючих, то виготовляти не зможете. Але питання в чому? Є гроші, є пропозиція. Кажи, у нас є гроші, ми хочемо купити товар. Ну, звісно, знаходяться ділки, кажуть, а скільки ви, ну, що у вас є? От є така сума. Добре, приймається, будемо займатися. Вони ж кажуть, якщо у Росії, ну, там, ділери ці, да? Якщо там, у російського клієнта є гроші, є час, все зробимо. Так, це буде втричі дорожче, втричі довше, але ми зробимо це. Це робиться, оці компанії, які надають ці послуги Росії, вони виконують цю функцію з потурання держави, наприклад. Чи от ми сьогодні говорили, що навіть серед країн-партнерів України є ті компанії, які постачають Росії ці компоненти. Керівництво держави на це закриває очі, чи вони знаходять шляхи для того, щоб обходити санкції не лише там загальноєвропейські, а й якось не підпадати під контроль безпосередньо вже всередині власної держави. Дивіться, є, от ще раз, от, наприклад, запит в Російській Федерації є на підшипники, да, от нам треба підшипники, там 10 тисяч одиниць підшипники, де їх взяти, да, там ставлять завдання, не знаю, Ростеху або там російським спецслужбам, знайдіть. І вони починають виходити, наприклад, там дзвонять там, в Об'єднані Арабські Емірати, є там завжди такі люди, які там всіх знають, з усіма спілкуються, там умовно, там є що, ну, треба знайти 10 тисяч підшипників. Який бюджет? Там 2 мільйони доларів. Окей, буду шукати. І починають створювати компанії, реєструють її в Гонконгзі, там роблять, що компанія з Гонконгу хоче купити, наприклад, в Сполучених Штатах ці підшипники. Ну, Гонконг, де Росія? Ну, далеко-далеко. Директор не росіянин, не Іванов, там Іван Іванович, не Іванов, ні. Окей, продали. А потім починається вже зміна документів. З Гонконгу йдуть до Голландії, з Голландії до Грузії, наприклад, з Грузії вже до Російської Федерації. Так, довго, так, затратно. Можливо, не 2 мільйони доларів коштувало б там рік тому, а там, не знаю, 500 тисяч доларів. Але ж накладні розходи. І всі на цьому заробляють, і всі непогано себе почувають. Це як, якщо у вас, це спрос, попит та пропозиція. Якщо є попит, то ми завжди зможемо дати вам пропозицію. Так, набагато дорожче, але, ну, ви ж хочете, зробимо. Ну, ви зараз так говорите, ніби абсолютно немає жодної можливості запобігти цьому. Тобто, якщо є попит, то пропозиція буде завжди просто за більші гроші. Ну, це як торгівля наркотиками. Якщо людина хоче купити там собі там дозу кокаїну, то вона знайде за шалені гроші, але знайдеться людина, яка продасть. Ну, це така історія. Можна рубати, є два такі сценарії базові, як протидіяти. Можна рубати кожну окрему компанію, яка там була помічена в цій діяльності, але тут компанія, їх тисячі створюються. Тисячу створили, тисячу закрили, тисячу відкрили, 2000 відкрили. І другий концептуальний сценарій – знаходити, це можна порівняти з паливною галузю. От можна закривати кожну окрему заправку, а можна закривати нафтобазу. От треба шукати нафтобазу, то джерело, звідки виходять ці гроші, замовники в Російській Федерації, їх уже там притягувати до відповідальності. Ну, звісно, якщо є можливість там заарештовувати. Як пам'ятаєте, Артем Ус був затриманий в минулому році. Це син красноярського губернатора, який був обвинувачений в тому, що його компанії, ну, створені, обходять санкції. Його затримали в Мілані, в березні сказали, все, дядя, ти їдеш до Нью-Йорка на екстрадицію. Ну, він зняв браслет і втік за допомогою сербської мафії до Російської Федерації. Тобто так можна робити, знаходять таких людей. Давайте ще поговоримо про те, насправді, що не лише Німеччина, не лише Сполучені Штати, насправді їхні компанії продовжують постачати елементи для озброєння російського. Ірландія, наприклад, розслідує потрапляння деталей їхнього виробництва до іранських дронів-камікадзе. Про це заявив прем'єр-міністр Лео Вараткар під час зустрічі з президентом Володимиром Зеленським. Він запевнив, Ірландія допомагатиме Україні стільки, скільки буде потрібно. Давайте послухаємо. Ми знаємо про збиття цього дрона, проводимо відповідне розслідування. Ми не віримо, що якісь ірландські компанії могли порушити санкції. Можливо, якась третя сторона порушила обмеження. Ми дуже серйозно до цього ставимося. Росія не може перемогти, їй не можна цього дозволити, адже зараз 21 століття. З нами на зв'язку також Петро Олещук, політолог. Пане Петре, вітаємо вас. Вітаю.
Пане Петре, питання таке. Ми, звичайно, шануємо всю допомогу і цінимо всю допомогу наших закордонних партнерів, західних партнерів в допомозі Україні під час війни. Але водночас от з'являються такі ситуації, коли компанії тієї ж Німеччини, компанії Сполучених Штатів, от Ірландії, вони задіяні певним чином і постачають частину деталей для російського озброєння. От як це насправді має корелюватися? Що має відбуватися на політичній арені, аби таких інцидентів не було, або принаймні їх було менше? Ну, я слухав те, що вас говорили в студії. В принципі, я можу лише приєднатися до тих думок, які були висловлені про різні шляхи, які можуть дозволити це якимось чином обмежити. Тому що зрозуміло, що повністю перекрити ми цього не зможемо, і це зрозуміло. Але ну, з іншого боку, те, що відбувається, а відбувається за великим рахунком справжній потік усіх необхідних для Росії деталей, завдяки цьому потоку Росія продовжує надзвичайно швидко збирати і ракети, і інші відповідні елементи, які потім здійснюються для нападу на Україну. Ну, зрозуміло, з цим треба щось робити. І, в принципі, і це, до речі, і українська сторона неодноразово піднімала, і на групі Єрмака Макфола це озвучували, про те, що, ну, в принципі, зараз уже треба більшою мірою вести мову про те, щоб закривати ті всі шпарини, які досі існують для постачання всіх необхідних комплектуючих до Росії. І тут просто ми повинні визнати, що є таких шпарин досить багато. І частина цих шпарин, вона існує, ну, буквально на наших очах, і її поки що не закрили. Хоча, в принципі, всі знають про її існування. Як на мене, найбільш яскравий приклад – це Росатом, не підсанкційний. Незважаючи на те, що Росія займається фактично ядерним тероризмом, Росія займається тероризмом із використанням захопленої Запорізької атомної електростанції. Там ледь не місяць постійно піднімається тема про те, що вони там щось можуть підірвати. А при цьому Росатом, який забезпечує, наприклад, кадрами, функціоналом, ну, всім необхідним для того, щоб здійснювати окупацію, от він, в принципі, продовжує свою роботу. Більше того, існують факти про те, що він використовується Росією з метою, в тому числі, і закупівлі певних комплектуючих через оці всі різноманітні сірі схеми. Є держави, які достатньо системно ставляться на, як то кажуть, потік. І от ми знаємо, що, наприклад, нещодавно Сполучені Штати підняли питання про впровадження санкцій, наприклад, проти Киргизстану. За те, що там достатньо системно здійснюється постачання комплектуючих до Росії в обхід санкцій. Ну, але ж ми прекрасно розуміємо, що це не лише Киргизстан цим займається, а ряд інших держав так само. І тут, в принципі, необхідно, щоб ці всі санкції, вони працювали, вони були невідворотні, і щоб, зрештою, справді когось притягали до відповідальності за їхні порушення. Конкретні фірми, конкретних людей, які, зрозуміло, цим займаються. Чим більше буде таких прикладів, тим буде зростати оця сама ціна для Росії, кінцева ціна для Росії. Тому що тут мета полягає не лише в тому, щоб, наприклад, не допустити чогось в Росію, а в тому, щоб це зробити для Росії якомога більш дорогим. В поєднанні, знову ж таки, із більш дієвими санкціями проти російської економіки для того, щоб російська економіка чим далі тим менше могла витрачати безпосередньо на ведення війни. І тут якихось інших шляхів бути не може. Ну, а поки що справді ситуація виглядає таким чином, що якихось дієвих обмежень проти того, щоб Росія одержувала всі необхідні її комплектуючі, немає. І от буквально кожного місяця вони виготовляють достатньо значну кількість ракет для того, щоб потім використовувати їх для агресії проти України. І це факт. І, звичайно, що можна казати про те, що це справді якісь сірі схеми, якісь можливості постачання через якихось, знову ж таки, не зовсім свідомих постачальників. Але, от знаєте, я коли про це все завжди чую, про те, що
ну, ми тут ні при чому, це якісь постачальники, це якісь відповідні схеми постачання товарів подвійного призначення. От мені, знаєте, завжди виникає думка, а от якби, наприклад, вони там на Заході безпосередньо з Росією воювали, от вони б так само спокійно дивилися на те, як, наприклад, їхні чіпи, а інші необхідні комплектуючі знаходяться в російській зброї, чи знайшли би дуже швидко якийсь максимально ефективне рішення для того, щоб цьому протидіяти. Угу. Я думаю, що вони, мабуть, не були дуже сильно задоволені, якби на них падали ракети, які би складалися із їхніх же деталей. Зрозуміло. Дякуємо, пане Петре. Пане Ігорю, до вас запитання таке. Чи оця вся ситуація, насправді, з постачанням комплектуючих, з постачанням деталей в Росію, вона не зіпсує стосунки? Як вона взагалі, відносини між нашими державами, як взагалі вона на них позначиться найближчим часом і в подальшому? Зрозуміло, що там кардинального погіршення відносин не буде, бо зрозуміло, що на державному рівні це наші партнери, які в тому числі забезпечують нам військову, фінансову, гуманітарну підтримку. Але я думаю, що тут проблеми скоріше будуть не на рівні між державами, а проблеми із власними ж виборцями. Ну, зрозуміло, що кожна із держав, які надають сьогодні допомогу Україні, вони виділяють на це кошти власних платників податків. І коли сьогодні через отаку проблемну політику в питанні санкцій, коли вони допускають через окремі підприємства там власної держави комунікацію з країною-агресором, то це негативно впливатиме на політичне майбутнє таких, відповідно, там партій, посадовців, урядовців і так далі. Тобто мається на увазі, що треба доводити до максимальної токсичності подібний зв'язок з країною-агресором окремих компаній і показувати, це нічим не відрізняється, вибачте, від виготовлення або там збут наркотиків, чи іншої якоїсь там контрафактної продукції. Тобто зрозуміло, що в кожній країні є якась діяльність поза законом. Питання в тому, наскільки та чи інша держава може з цим боротися. Абсолютно. І якраз сьогодні питання ефективності держави, в тому числі, є з точки зору ефективності боротьби з подібними нелегальними каналами постачання до Росії. Це маркер для конкретних суспільств стосовно їхньої дієвості, цивілізованості і так далі. Тому, знову ж таки, я думаю, що чим повільніше будуть такі країни реагувати на сигнали, які подаються через дипломатичні канали, спочатку кулуарно, щоб це можна було спокійно за закритими дверима вирішити це питання, то, звичайно, потім просто це буде переходити в публічний простір, і найбільший мінус будуть отримувати саме ті уряди, які просто не реагують вчасно на оці сигнали про фактичну пожежу. Що робити з тими країнами, які і так знаходяться під санкціями, як запобігти постачанню складових звідти, поговоримо трошки згодом. Пане Іване, я б хотів більше про ці схеми, так? Може, ви кілька зможете навести таких найвідоміших, найсуттєвіших, якими шляхами постачаються ці компоненти до Росії? Були повідомлення, що Туреччина є таким хабом для переміщення цих мікросхем, є Арменія, Арменія, Казахстан, Киргизстан, тобто ці країни, з цих країн ввозяться до Російської Федерації все, все, що потрібно, побутова техніка. Ну, там навіть минулого року Bloomberg робила дослідження, каже, що камон, слухайте, тут ці країни, Арменія, там Казахстан, вони в десятки разів збільшили імпорт до себе різних там товарів, а куди вони йдуть, невідомо. Тобто, було припущення, що там робиться на території Арменії і Казахстану ВПК, військово-промисловий канібалізм, коли побутові товари розбираються, зрозуміло, що там ту мікрохвильовку там не можна використати в військовому плані, але там певні елементи можна використати для там забезпечення певних потреб. І ось на це вони звертали увагу. А так, от схема, як я вам казав, там компанія умовно Гонконг замовляє там мікросхеми, 10 тисяч мікросхем. Ну і російська компанія, ні. Виставляється рахунок фактура, він сплачується, відвантажується, їде, а потім вже по ходу там переміщення змінюється. Раз отримувач вантажу, два, три, чотири по паперах. Просто в одному офісі сидить дівчина, передруковує всі ці документи і потім за документами товар їде там ще раз в Казахстан, наприклад, а потім вже в Російську Федерацію.
Пане Петре, ви би ще які країни, можливо, додали до цього списку? І які би схеми ви так само би виокремили? Ой, ну, ви знаєте, я не спеціалізувався саме на дослідженні відповідних схем і країн. В принципі, ті країни, які названі, ну, це те, що постійно перебуває в інформаційному просторі. І можна інші країни згадувати, їх, в принципі, не так уже і мало. От, ну, але тут питання, знову ж таки, ж не в країнах, тут питання в тому, як на це все конкретно реагують ті, хто це все можуть постачати і припинити постачання. Ну, наприклад, було відповідне питання щодо того, яким чином цьому всьому необхідно і можна протидіяти. І я думаю, що тут в тому числі і відповідні дипломатичні зусилля спрямовані на відносини з цими державами так само повинні впливати. Тому що, ну, знову ж таки, робити вигляд, що цього просто не помічають, як це, в принципі, на даний момент роблять представники розвинених цивілізованих держав. Ну, мабуть, це не найкращий варіант. Тому що нескінченно довго робити вигляд, що цього не відбувається, так само, мабуть, не вийде. Тому рано чи пізно це питання доведеться вирішувати. В тому числі і методом достатньо жорстких дій, достатньо жорстких санкцій проти даних держав. Тому що все одно ці всі моменти їх доведеться закривати. Хочуть вони, можливо, не хочуть. Я розумію, в принципі, от, що тут є достатньо значний елемент міжнародної політики, дипломатії. Тому що на Заході не хочуть переходити до якихось жорстких санкцій і обмежень на рівні держав. Просто тому, що вони не хочуть іти шляхом того, що вони називають руйнація довіри між союзниками. І тому от вони зараз обрали Киргизстан, як, знаєте, таку собі модульну державу для демонстрації потенціалу. Хоча всі прекрасно розуміють, що не в Киргизстані одному проблема. Але очевидно, що вони от хочуть продемонструвати на нього підхід, розраховуючи на якісь відповідні кроки і дії з боку інших держав. Хоча, чесно кажучи, я би на це не розраховував. Ну і, знову ж таки, якщо відверто, то рано чи пізно постане питання такої однієї з найбільш складних держав, як, наприклад, Туреччина. І їхніх достатньо таких специфічних відносин із Росією, при тому, що Туреччина – це член НАТО, тобто однозначний учасник цивілізованого світу, який на даний момент підтримує Україну, але при цьому продовжує зберігати достатньо тісні економічні відносини з Росією. І це питання, воно рано чи пізно все одно постане. Тому просто обмежитись Киргизстаном, я думаю, так само не вийде. Ну, насправді, ви абсолютно праві, що не Киргизстаном єдиним, хоч в Білому домі, насправді, стурбовані роллю цієї країни, який став таким своєрідним каналом для західних азійських товарів, в Російську Федерацію, і можливість, зокрема, завозити певні деталі. Також, якщо не помиляюся, будується зараз завод з виробництва, наприклад, іранських дронів в Татарстані. Пане Ігорю, ви би ще які, можливо, так само країни додали до цього списку? І як має насправді цивілізований світ реагувати на такі процеси? Бо мені видається, що список цих країн, якщо реакції не буде, він може бути може збільшуватися, і таких сателітів довкола Росії зараз достатньо, аби вони так само долучились до цього процесу. Ну, ми, звичайно, ми більше говоримо там про середньоазійські країни стосовно постачання таких перевалочних майданчиків, але знову ж таки, якщо проаналізувати там, ну, відповідне потрапляння санкційної продукції до Росії, то 3/4 всієї продукції йде через Китай. Тобто це та спеціальна економічна зона Гонконгу і інша територія Китаю. Тобто зрозуміло, що тут треба більш тісніша робота з офіційним Пекіном. А також, якщо про інші держави говорити, це Туреччина, бо ми бачили рухи на початку весни, що
ну, фактично було певне обмеження цієї співпраці як перевалочного майданчика для Російської Федерації, але знову ж таки, де зменшили, там і збільшили, і далі треба вести мову з Ердоганом. Плюс, знову ж таки, мені дуже подобається ідея стосовно необхідності не закриття тисяч шпарин, а зміни концептуального підходу стосовно постачання в Росію, тобто замість чорного списку маємо говорити про білий список дозволених товарів, а все, що інше, це має бути поза законом, недозволено, і таким чином ми зможемо охопити більшу кількість продукції, яка сьогодні використовується російським ВПК. Але я думаю, що на це, на жаль, не підуть наші партнери, бо бачимо, з яким важким серцем вони приймали навіть 11-й пакет санкцій, і це питання в тому числі важко обговорювалося на рівні G7, то, в принципі, далі маємо, от чим більше ми даємо конкретики по конкретним каналам постачання, там є реакція. І оця ситуація з Киргизстаном, це якраз в тому числі і робота сьогодні української сторони, яка надає цю інформацію. Тобто маємо і далі аналізувати і оприлюднювати подібні факти. Насправді, тут дуже важливо, да, зрозуміти, що ці іноземні компоненти, вони використовуються не лише для виробництва ракет, но і тих самих безпілотників, які на регулярній основі атакують мирні українські міста. І от, пане Іване, нещодавно російська пропаганда, зокрема, показала 10-хвилинний матеріал, де з різних боків, прям 10 хвилин, показували нову партію безпілотних летальних апаратів «Ланцет», якими пишається Російська Федерація. Вони звітували, що у 50, ледь не в 50 разів збільшили виробництва у порівнянні з минулим роком. А за рахунок, знову ж таки, от за рахунок цього сірого імпорту, чи які основні чинники, по-перше, чи реально наростити в 50 разів виробництво, і по-друге, оце саме за рахунок обходу ось цих санкційних шляхів, так їм вдалося? Чи все ж таки вони якимсь чином вчаться робити це з якихось там, не знаю, ну, з чогось вже на території власної держави своїми силами? Ну, да, так, так, так. Та інгредієнтів. Не зміг знайти відповідник культури. Ну, я вам підскажу. Ну, дивіться, я думаю, що все-таки через західні комплектуючі. Ну, вони не можуть чого робити самі. Вони ж так щось там частково можуть робити, але такі критичні компоненти залишаються іноземні, високоточні. Тому змушені портувати. Про скільки? 50 разів сказав, так? Да? Я не думаю, 50 що, разів. Я не думаю, що 50 принаймні, разів. Принаймні, вона так стверджує, ну, це так ж можна вірити, можна ні. Базують. Я думаю, там в рази менше, але це відео, про яке ви кажете, про ці безпілотники, зала Аеро, компанія, яка виготовляє. До речі, це ж його син цього власника проживає в Великобританії, не під санкціями, все в порядку в нього, на жаль, поки що. Там це відео розкладали на складові частини, каже, ну камон, ну це ж це приміщення, воно дзеркальне все, там багато дзеркал для того, щоб створити враження, що це масштаб, да, що це масштаб, великий масштаб. І самі росіяни, самі в своїй же пабліці кажуть, та ну, хлопці, ну це ось цей, господі, ланцет, він переоцінений. Чому? Оскільки він коштує там, 12 тисяч доларів за одиницю, це дуже багато. Для порівняння, українські фіпівідрони, які, ну, українці користуються, все про все це 500-700 доларів, ну, в рази. Ну і росіяни кажуть, тут забагато, 12 тисяч, що куди? Ланцет, це ж ударний безпілотник. Да, це камікадзе, камікадзе, да. Наш фіпівідрон, це ж теж камікадзе. І головне, що не всі влучання є ефективними. Вони ж самі кажуть, те, що показують по телебаченню в Ютубі, це класно, але це маленький відсоток, велика кількість невдалих там. Коли українці збивають, коли вони самі падають, коли влучають, але не вибухають, нам же цього не показують. І з тих, з того відсотку, де вони удачно влучили в нашу техніку, да? Є потрапляння, є вибух, ми всі там, капець, да, все знищено, на жаль. За годину з'являється відео, як наші хлопці їдуть на цій самій техніці і кажуть, ок, зараза, влетів ланцет, але там пошкодив щось там зверху, і ми на цій техніці самі їдемо, повертаємось на базу, зараз відремонтуємо, і все буде класно. Тобто, ще раз, ефективність цих ланцетів, вона дуже сильно переоцінна. Техніка західна витримує це вилучання. Не завжди, але здебільшого витримує. Ну, це теж важливо так було пояснити. Ну, насправді, поки Росія будує свої заводи, чи пробує їх будувати, або будує їх на території інших держав, переважно в Середній Азії, вони вже обіцяють, що якщо Німеччина буде продовжувати допомагати Україні і побудує свій завод оборонний,
на території нашої держави, то в нього точно прилетить. От такі от обіцянки Росії, бомбіть, щойно щось буде будуватись. Наскільки насправді їм можна вірити, реагувати, і наскільки вони лякають, мають лякати нас і наших партнерів? Пане Петре, що ви думаєте? Ні, ну тут питання не лякати чи не лякати. Тут просто питання про те, що, знову ж таки, війна, вона продовжується, обстріли всієї території України, вони продовжуються. Ну це просто треба брати до відома, але я думаю, що тут не треба нікому особливо було слухати в цій ситуації представників Росії, тому що ну, це абсолютно очевидні речі. Тому просто нам необхідно вирішувати ключове питання, про що, власне кажучи, Україна ставить його постійно, це про необхідність покращення рівня українських систем ПВО, ППО. Тобто, ну, знову ж таки, для цього нам необхідна допомога з боку наших партнерів. От ми її одержуємо, ну, мабуть, не тими темпами, не в таких обсягах, як ми розраховуємо. Ну, але, знову ж таки, це не є, знаєте, ці всі заяви представників Росії, це не є щось для нас нове і таке, що є якимось чином, ну, повинно впливати на визначення Україною тих або інших рішень. Ну, всі ми прекрасно розуміємо, що Росія, вона поводить себе як держава-терорист. Хоча досі, наприклад, ті самі Сполучені Штати не наважуються назвати Росію державою-спонсором тероризму, а логіка у них типово терористична. Тобто тут вже питання не в тому, що вони можуть обстріляти якісь відповідні військові об'єкти. Питання в тому, що вони постійно здійснюють обстріли території України, причому здебільшого суто по цивільним об'єктам, просто з терористичною метою підтримування жаху і якогось відповідного стану тривоги в українському суспільстві, намагатися залякати. Тому для України, знову ж таки, відбиття цих ворожих атак – це питання щоденне, це питання, знову ж таки, збереження життя не лише військових, але й цивільних громадян. Ну і тут, знову ж таки, нам нічого іншого, ніж звертатися по допомогу до наших партнерів в посиленні української системи ППО немає. Ну, але це не означає, що в Україні, знову ж таки, повинно завершуватися і припинятися якимось чином життя. Навпаки, у нас зараз треба посилювати по всім напрямкам роботу. І тут, я думаю, що якісь відповідні засоби і механізми протидії російським агресорам можуть бути знайдені і будуть знайдені. Ми пам'ятаємо, яким чином вони нас, наприклад, намагалися залякувати деякими своїми специфічними ракетами. Ну, як з'ясувалося, ці ракети так само можуть бути збиті. Точно, ці ракети можуть бути збиті, особливо, якщо збивають їх українці. Не лише можуть, але й будуть. Петро Олещук, політолог, був з нами. Дякуємо вам, пане Петре. Пане Іване, щодо запасів Росії, зокрема, такої зброї, як ракети, хотілося б поговорити детальніше. Розуміємо, що, наприклад, для того, щоб, як вони кажуть, да, удари возмездя наносить кожного разу, коли добре відпрацьовує Служба безпеки та воєнно-морські сили України, треба все одно мати певний запас. Наскільки, от про ці запаси давайте поговоримо. Ми неодноразово вже чули, що працює нині ВПК російське з коліс. Тобто вони виробляють і одразу відстрілюють. Наскільки це відповідає дійсності на сьогодні? Чи вдалося їм таким чином налагодити виробництво, щоб працювати ще й з запасом, наприклад, якимось з резервом, який вони можуть використати, наприклад, в якийсь момент, і ми повинні до цього готуватися? Таке питання не по окладу. Вам треба звертатися до пана Будана, щоб він вам відповів на це каверзне питання. Немає розуміння. Я впевнений, навіть у нашої розвідки немає розуміння, так скільки в них тих ракет. Ну, це ж військова таємниця, вони її охороняють, вони там бережуть її. Там. Ми можемо тільки орієнтовно там, по якихось там опосередкованих деталях там, зрозуміти, там, скільки там виготовляється, скільки запас, скільки ще залишилося, скільки там відправили одразу на фронт, але такого єдиного Excel-файлу, да, який можна вкрасти, наприклад, серверу Міноборони російської, його немає порахувати. Все це дуже-дуже умовно. Пам'ятаєте, у нас вже була історія, у росіян ракет залишилося максимум на 2-3 масовані обстріли.
ну, є можливість них, на жаль, робити. З дронами разом комбінують, більше ракет, менше дронів, менше дронів, чи навпаки, ну, все вони роблять, ну, є обстріли. Кожен регіон України, він постійно під обстрілами. Травень місяць – це був травень міста Києва. Зараз липень – це ось Одеса. Одеса, Миколаїв, вони отримують дуже-дуже сильно потужні удари. І от мені казали вчора, що спочатку приліт, а потім вже тривога. Ну, а насправді, якщо говорити про темпи, от заявляють росіяни про те, що, якщо не помиляюся, удвічі вони збільшували кількість виробництва ракет. Чи можна повірити в те, що динаміка і все ж таки, ну, от ВПК російський дійсно став працювати швидше, от навіть судячи з обстрілів, не знаю, наскільки це помітно? Ну, дивіться, самі масовні обстріли були в жовтні минулого року. 10-11 жовтня, там масові, там по 70-80 ракет було. Зараз вони це все комбінують з безпілотниками. Там 30 безпілотників, там 20-30 ракет. Тобто такої кількості ракет вже немає. Тобто тільки в комбінації, така солянка зборна. Тобто можна робити обережний висновок, що такого об'єму, який був там, в 22-му році, в них немає. Але так дуже-дуже обережно. Просто я ж чого питаю, бо ми маємо розуміти, що підготовка до опалювального сезону в Україні вже йде, і поки що, поки ми відновлюємо інфраструктуру, треба все одно готуватися до того, що восени, наприклад, і на початку зими можуть бути такі обстріли, як минулого року, щоб знову занурити українців у темряву. І якщо обережний прогноз робити нині, за тим, як вони обстрілюють Україну, якщо будуть в такому темпі продовжувати, то, наскільки я розумію, можна зробити висновок, що в них достатньо поки що тих самих ракет для того, щоб спробувати знову, ну там, ракет, безпілотників для того, щоб спробувати знову там суттєво понівечити енергетичну систему перед зимою. Щоб сумнів не було, вони будуть це робити. Вони запланували це з травня місяця вже. Тобто з травня місяця вони собі планують, а все це, що відбувається зараз, це таке, знаєте, ну треба ж якось паузу закривати, щоб українцям не дуже добре жилося. Ну так, це дуже так формально. Але дійсно вони готуються на наступний рік. Вони думають, так, там вибирають собі об'єкти. Я думаю, що будуть там розширюватися. Можливо, там підуть по газовому господарству, більш там, можливо, там десь шукати ці газові сховища. Ну, що їх шукати, вони, в принципі, відомі по газопроводах. Електрика, зрозуміло, теплоенергетика, зрозуміло. Але давайте так, кажуть, от все, наступний рік буде, ну, вірніше, наступна зима, все це для України караул. Ну чого? Ну слухайте, ми пережили 2023, коли не було ані такої потужної системи ППО, а не було такої кількості цих ліхтариків, пауербенків, дизель-генераторів. Ну наші ж люди підготувалися, тому я не думаю, що воно буде критично. Важко, неприємно, але критично, я думаю, що не буде. Будемо сподіватися. Пане Ігорю, схоже запитання, ми всі розуміємо, що у росіян такий, знаєте, своєрідний, вони сповідують своєрідний фетишизм до календаря, вони дуже люблять щось таке подарувати, в лапках, звісно, до якоїсь чи сакральної для них дати, чи важливої, наприклад, дати для нас, українців. Я про обстріли, я про різні диверсії, про теракти. От найближчим часом, звичайно, нас чекає чимало свят, зокрема державних, найближчі тижні, найближчий місяць. Росіяни так само обіцяють, що вони вже думають над зміною тактики і, напевно, будуть її втілювати, тактики щодо обстрілів України. Вас, за вашими відчуттями, що буде відбуватися найближчим часом? За моїми особистими спостереженнями, все-таки росіяни останнім часом більше роблять ставку на власне ІПСО, тобто на намагання налякати українців до таких знаменних дат, але водночас треба додати, що тут величезна йде робота і Служби безпеки України, і нашого ГУР, і всіх інших правоохоронців, які пророблюють величезну непублічну роботу, щоб все відбулося максимально спокійно. Тому, звичайно, для нас в публічній сфері більше ми бачимо оці все-таки фейки там про можливий обстріл тих чи інших об'єктів. Це вже тенденція насправді, вона повторюється з місяця в місяць, але звичайно треба бути уважними, треба бути готовими, треба слухати повідомлення про повітряну тривогу і до неї ставитися максимально серйозно. Але тим не менш зрозуміло, що росіяни нічого нового зараз точно не придумають. І зверніть увагу, що навіть після інциденту чергового на Кримському мосту, коли вимагали якоїсь
вундервафлі їхні пропагандисти, вони нічого не зробили. А далі зараз просто, ну, тероризують південь, але з точки зору вже, відповідно, зернового коридору. Але, ну, дійсно, росіяни вже зараз нічого такого нового не придумають, до чого ми не були готові. І це найголовніше, бо це додатковий елемент нашого захисту. Ми проводимо дуже багато превентивної роботи, щоб не дати можливості росіянам отримати з їхньої сторони успіх. Дякуємо вам надзвичайно. Ігор Челенко, голова Центру аналізу та стратегії, був з нами на зв'язку. Дякуємо вам. Пане Іване, давайте ще наостанок поговоримо про те, що ж ми можемо зробити взагалі з цими маршрутами, якими постачають ці сучасні елементи, компоненти для виробництва російської зброї. Пам'ятаю, як наші партнери казали у попередньому пакеті санкцій, об 11-му, якщо не помиляюся, що нам треба зосередитися не на нових галузях, проти яких ми будемо вводити санкції, а зосередитися на виконання попередніх. Бачимо, що в цій галузі є проблема із тим, що забагато шляхів для того, щоб повністю всі їх перекрити. Ви правильно сказали, абсолютно з вами погоджуюся, що треба не закривати заправку, а шукати нафтобазу. Так? Яку нафтобазу у цьому контексті, ну, метафорично кажучи, на якій автобазі треба зосередитися для того, щоб хоча б принаймні зменшити кількість от таких от імовірних схем, якими Росія отримує ці компоненти? Ну, давай так. Є розуміння, що Ростех, він є замовником, виготовляє там велику кількість російського озброєння. Бачимо, він замовник, він повинен виділяти кошти. Яким чином кошти виділяються? Безготівковим, готівковим. Це вже розвідка працює. Якщо безготівково, то можна прослідкувати, яким чином вони вводять їх за кордон, на рахунки яких компаній, які є бенефіціарами, да, там, які потім вже є в схемі там закупівлі там в Голландії, в Бельгії, в там, не знаю, там в Великобританії цих компонентів. І проти них там і санкції вводити, і блокувати, і атакувати їх хакерами. Тобто, ну, ця робота є, її можна зробити. Тобто, я думаю, що можна. Головне просто приділяти увагу. Є такий класний, ну, не вираз, а формулювання. Проблема вирішується в залежності від того, скільки часу ти приділяєш цій проблемі. Якщо ти приділяєш проблемі 5 хвилин на день, ну, таке буде рішення, да? Ну, такий вихід буде. Якщо ти приділяєш цій проблемі дійсно там 2-3-4 години, то і буде відповідний результат. Ну, це як в спортзал, да? Ти зайшов на 5 хвилин, подивився і пішов. От такий результат і буде. Якщо ти приділяєш 2 години там в день спортзалу, то буде результат. Так, а хто має приділити увагу? Це Україна має надати, наприклад, якісь конкретні, от кажете, розвідка, що працювала, чи загальному силу? По-перше, Україна також не просто каже, ну, введіть санкції, а там уже як буде, да? Звичайно, що якщо української розвідки, контррозвідки, інформації з приводу обходу санкцій, повідомляти наших західних друзів. Дипломати постійно просто жужжать над вухом дипломатів іноземних. Санкції, треба вводити, треба. Не просто заборонити переходити, ще раз метафора така, переходити дорогу на червоне світло. Да? Заборонили. Окей, а люди переходять. Що робити? Проконтролювати, щоб це виконувалося, звісно. Поставити поліцейську. Регулювальника. Дякуємо, пане Іване. Насправді, да, тема доволі об'ємна, і будемо про неї ще говорити у подальших випусках нашої програми. І я, зокрема, із Іваном Ступаком, військовим експертом Українського інституту майбутнього, консультантом Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки та оборони. Дякую, що знайшли час і завітали до нас у студію. Дякую, надзвичайно. Давайте до іншої, не менш важливої і, насправді, дуже-дуже болючої теми. У Росії розбудовують мережу тюрем для українців. Нині вже майже 25 тисяч наших громадян перебувають у різних місцях несвободи в Російській Федерації. Як повідомляє Associated Press, там їх піддають тортурам, психологічному насильству та змушують до рабської праці. Журналісти, посилаючись на російський урядовий документ, твердять, що нині агресор утримує тисячі українців в офіційних та неофіційних в'язницях. Таких у самій усій Росії налічується близько 40, ще 63 на окупованих територіях. Зазначимо, що Організація Об'єднаних Націй у своєму червневому звіті назвала масові затримання українських громадян під час широкомасштабної агресії Росії частиною політики окупації. З нами на зв'язку Тетяна Іванова, правозахисниця. З нею будемо говорити на цю тему. Пані Тетяно, вітаємо вас. Вітаю всіх. Пані Таню, з того, що вам відомо, насправді, наскільки оця мережа закладів, тюрем, місць несвободи, місць для катувань і для жорстокого поводження з українцями, наскільки ця мережа, вона широка в Росії, з того, що ви знаєте? Мережа дійсно широка. І не дуже вкладається в логіку, навіщо їм ще щось будувати, тому що, по-перше, їх тюрми
дуже активно звільняються. Вони ж зараз, якщо раніше з тюрми забирали бойовики у Вагнер, то зараз вони забирають у Збройні сили України зразу всіх в тюрмах, незалежно від того, яка стаття. Чи то вбивство, чи то зґвалтування, чи то ще якась інша дуже важка стаття. Їх всіх звільняють для того, щоб вони йшли, воювали проти українського народу. А крім того, не зрозуміло ще, навіщо їм будувати нові такі тюрми, тому що для них немає різниці, де утримувати і полонених, і тих, кого вони вважають зрадниками Російської Федерації, тих, хто вони вважають працює на Службу безпеки України, тому що вони не обирають, в яких умовах утримувати українських громадян. Вони їх утримують і в гаражах, і в підвалах, і в місцях взагалі не застосованих для проживання. Ми знаємо ізоляцію, славно, звісно. Ми знаємо інші заклади, де утримували в неналежних умовах українців, і їм для цього зовсім не потрібні тюрми. Бо їм немає різниці, в яких умовах вони тримають українських громадян. І, на жаль, таких місць дуже-дуже багато. Якщо вони планують їх ще будувати, то, напевно, вони планують більш жорсткі заходи до наших громадян на окупованих територіях. Пані Тетяно, за яким критерієм люди потрапляють в неофіційні в'язниці? Тобто, фабриковані справи, там суттєві тюремні строки, які дають російські там суди українським, зокрема активістам, людям з непідконтрольної Києву території, з окупованої частини України, які висловлюють свою позицію. Це ми розуміємо. Утім, оці от неофіційні буцигарні, кого саме, який контингент людей туди потрапляє? Так, ви в мене зависли, пропали. Чи чуєте мене? Так, пані Тетяно, за яким критерієм росіяни відбирають людей, які потрапляють до неофіційних в'язниць? Тобто до цих буцигарень? Я вас не чую. Зараз ми налагодимо зв'язок. Насправді, про ізоляцію ми, зокрема, заговорили. Пам'ятаємо, скільки ще на початку 2014 року і 2014 році було повідомлень про те, яка кількість людей проходила через цю неофіційну в'язницю, які взагалі нелюдські речі там відбувалося. І пам'ятаю, що серед політв'язнів Російської Федерації, які потім потрапляли вже в офіційну залу суду, певна частина спочатку проходила через ці неофіційні от якраз місця ув'язнення. Про це зараз говоримо з Тетяною Івановою, правозахисницею. Пані Тетяно, давайте ще раз спробуємо. Давайте дамо відповідь нашим глядачам на питання, яким чином люди потрапляють до неофіційних оцих тюрем. Тобто, за яким критерієм в'язнів відбирають саме туди росіяни? Критерії ці дещо змінилися з часом. Якщо раніше туди потрапляли здебільшого наші громадяни України, яких вони звинувачували в тому, що вони співпрацюють з спецслужбами України, а в тому, що вони є зрадниками окупованих територій, так званих ЛНР, ДНР, а в тому, що вони є наводчиками або ще там, дуже багато було того, що вони там вигадували, то зараз до цих критеріїв додавалися ще нові критерії. Вони дуже активно зараз забирають в буцигарні тих, хто не сплачує податки на користь окупованої влади. Дуже багато з'явилося з економічних підстав тих людей, яких вони забирають. Це не сплата податків, це тих, хто не хоче віддавати якусь частку, а іноді навіть більшу частку у своєму бізнесі. Це ті, хто не хоче виконувати якісь завдання по знищенню українських підприємств, тому що там все пілять на металолом. Ну, за що можна попилили, але є наші громадяни, які цьому противляться. І от таких також потрібно від того, щоб інші не бачили, нейтралізувати. От таких нових підстав з'явилося дуже багато. Є ще із підстав з'явилися ті, кого вони вже вважають, що вони із тих, хто підтримував раніше і російську весну, і ДНР, ЛНР так звані, і вони для них були свої,
Зараз таких також багато ув'язнюють, тому що дехто з них дійсно скоює злочини кримінальні, які вважалися на той період дозволеними, і люди не вважали, що це злочин. Вони їх розбещили тим, що можна проти інших громадян України здійснювати якісь речі, які за нашим законодавством було не можна. Вони розбещили цим, а зараз вони їх починають також забирати у тюрми. Тобто підстав зараз для того, щоб попасти в міста неволі на окупованих територіях, дуже-дуже багато. Крім того, що ти ворог тій окупованій владі, є ще економічні, є ще і інші підстави, по яких люди можуть потрапити. Іноді взагалі навіть не можна у якихось фантазіях своїх уявити, за що ти можеш туди потрапити, тому що цей список кожного разу розширюється. Пані Тетяно, якщо говорити, хто в ці новітні гулаги потрапляє за статтю, чи взагалі ворог реагує на те на вік, чи реагує він на ту ж стать, чи реагує він на інвалідність, наприклад, на те, що людина може бути травмованою, пораненою, чи ворог на це зважає? Ні, ворог не зважає на таке увагу. У містах неволі на окупованих територіях і в Російській Федерації утримуються людей, які вивезені з окупованих територій. І жінок дуже багато, і чоловіків, є молодих людей дуже багато. І навіть є вже наші правозахисники, наша громадськість встановили, що навіть є неповнолітні. Ті, кому виповнилось 14 років, але немає 18, такі також діти. Достатня кількість є вже в неволі наших українських громадян. Пані Таню, якщо говорити про умови, в яких тримають наших громадян там, то що це? Умови різні. Вони відрізняються в залежності від міста, населеного пункту, де тримається, навіть від країни. Це на окупованій території України, це чи в Російської Федерації або в Криму. І залежить же від того, який злочин вони інкримінують. В залежності від цього є міста більш-менш, є умови, де можна... Вони принижують честь і гідність людини, але там можна вижити. Наприклад, це колонії, ті ж колонії Макіївки, в яких утримуються люди, там хоча б є якісь умови, які залишилися ще після, які були створені Україною і залишилися ще після того, як територія була окупована. Але є такі умови, де майже неможливо вижити, де немає ні питної води, немає людям де якихось елементарних засобів гігієни, немає нормального харчування, де дуже жорсткі тортури застосовуються. Можете детальніше розказати, будь ласка, пані Тетяно, от про ці тортури, так? Ми говоримо постійно, знущання, тортури. Можете, наприклад, кілька прикладів, які, можливо, вас вразили особисто? До чого вдається ворог? До яких? Ой, ворог дається, ці фантазії навіть важко уявити. Люди, які повертаються з полону, розповідають жахливі речі. Від застосування до них засобів, які пов'язані з електричним током, до порізана майже все тіло, до опіків на тілі, причому опіків і металом, опіків цигарками, опіків гарячою водою, гвалтування дівчат, причому гвалтування в таких жахливих формах, що це навіть важко уявити. Тобто там стільки засобів є, навіть коли намагалися виколоти очі або навіть викалували очі, чи їх там намагалися ложкою там якось очі пошкодити. Ну, тобто є такі жахливі речі, що їх навіть важко описати. Там, я не знаю, чи є в людей взагалі, що... Я навіть не можу їх людьми назвати. Я взагалі не знаю, чи є у цих істот щось там святе. Пані Таню, як має цивілізований світ реагувати на такі звірства? І що в результаті має чекати ворогів, виконавців, замовників за такі злодіяння проти українців?
В мене мало надії на міжнародні організації, які б мали цим займатися. Більша частина міжнародних організацій показала свою неефективність. Неефективність показав у Червоний Хрест, дуже неефективний Червоний Хрест, який мав би цим опікуватися. Неефективність показала і Організація Об'єднаних Націй. Неефективність показує і МАГАТЕ. Неефективність показують більшість організацій, які на початку активно підключилися, це, наприклад, Лікарі без кордонів, там і інші громадські організації, які такі відомі, які мали б надавати от в таких випадках допомогу. Але, як з'ясувалося, більша частина із них дуже-дуже неефективна. Та не більша, майже всі. Я не можу назвати жодної зараз міжнародної організації, яка б от в тих умовах, в яких зараз є наша країна і громадяни нашої країни, могли б надати ефективну допомогу. Я багато разів казала, що, напевно, це наша місія. Після того, як ми виграємо цю війну, а я в цьому впевнена, що Україна переможе, ми започаткуємо нові процеси по реформуванню цих міжнародних структур, а можливо, створенню нових. Будемо на це сподіватися. Дякуємо, пані Тетяна. Тетяна Іванова, правозахисниця, була з нами на зв'язку. Говорили про ті жахіття, які чиняться в російських тюрмах, які ворог спеціально облаштовує для тисяч українців. Ну, а поки росіяни кидають до буцигарин, зокрема, безневинних українців, людей, які не зробили, насправді, окрім відданості своїй батьківщині, нічого протизаконного. Тим часом справжні вбивці та ті, хто вбивають, та ті росіяни, які вбивають росіян, продовжують бути на волі, спокійно, абсолютно їздять Росією і переміщуються навіть між державами. От, наприклад, бойовики Вагнера продовжують прибувати до свого табору у Білорусі. Відео руху колон, техніки, трасою по кількадесят машин опублікували на сторінці моніторингової групи «Білоруський Гаюн». А журналісти «Радіо Свобода» проаналізували супутникові знімки поблизу наметового містечка бойовиків терористичної ПВК «Вагнер». Нині там стоїть вже близько 500 одиниць різного транспорту. Утім, весь цивільний, а не військовий. Засновник терористичного угруповання Євген Пригожин нібито вже встиг виступити перед прибулими найманцями. Своїм послідовникам він повідомив, що відтепер вони займатимуться підготовкою білоруської армії. І нагадаємо, невдалий переворот Вагнера в Росії, що 24 червня ватажок терористичної організації Євген Пригожин намагався вчинити, звинувативши Міністерство оборони Російської Федерації в обстрілах власної бази, і відправився походом на Москву. Бойовики майже одразу захоплюють Ростов, не зустрічаючи опору з боку місцевих військових, після чого Пригожин направляє усі сили на столицю Росії. Дорогою туди найманці збивають військовий літак та 6 гвинтокрилів. Та колона вагнерівців неочікувано зупиняється за 200 кілометрів від Москви. Пригожин заявляє, що передумав і більше не хоче крові. Очільника терористичної організації начебто переконав відступити білоруський диктатор Олександр Лукашенко. Кремль обіцяє не переслідувати бунтівників, а частина вагнерівців начебто збирається підписати контракти із Міноборони країни-терориста. Решта ж відправляється разом з Пригожиним до Білорусі. До нас доєднується Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини. Вітаємо. Пане Олександре, нещодавно воєнний злочинець Пригожин виступив перед своїми найманцями на території Білорусі, заявив, що знову зробив такі, скажімо, сенсаційні заяви, так, які могли роздратувати того ж самого Путіна. Він заявив, що на українському фронті відбувається сором, і, мовляв, як добре, що найманці з ПВК «Вагнер» не беруть у цьому соромі нині участь. Він каже, свого часу ми ще себе покажемо. До слова, Катерино, там ще була цікава заява. Євген Пригожин заявив, що він зробить з білоруської армії другу армію світу. Цікаво, кого він вважає першою. Ну, вочевидь, ту, звідки сам втік. Або українську. Або українську, можливо, насправді. Долучаємо Дмитра Плетенчука, речника Військово-морських сил Збройних сил України, капітана третього рангу. Пане Дмитро, вітаємо.
Вітаю, студія, вітаю, глядачі. Принагідно дякуємо вам за вашу роботу. Хотілося б в першу чергу саме про безпекову складову для України поговорити. Небагато, насправді, кілометрів, буквально 100 або 200, знаходиться від українського кордону цей табір, в якому нині дислокуються воєнні злочинці, найманці ПВК «Вагнер». Хотілося б вашу оцінку, наскільки це може загрожувати безпеці нашої держави, або це просто такий спосіб сконцентрувати українські сили на північному кордоні для того, щоб ці бойові формування не могли бути перекинуті на ті напрямки, де б вони, можливо, були б більш ефективними? У даному випадку конкретному моя думка буде більше суб'єктивною, а не офіційною, тому що, в принципі, це більше парафія зовнішніх структур, типу Головного управління розвідки. Це би можу зазначити, що в тому складі, в якому воно зараз є, на мою думку, вони не складають особливої загрози, враховуючи те, що у нас досить потужне групування є на півночі. Воно може мати наслідки, ця структура на території Білорусі, в перспективі. Тому що зараз, як вам відомо, вони тренують білоруську армію. І тут важливо декілька моментів розуміти. Перше, це те, що в такий спосіб вони несуть свою руську культуру у білоруську армію. Наприклад, до цього, під час початку повномасштабного вторгнення, були відомі факти щодо відмови співпраці білоруських командирів, навіть командирів військових частин, навіть з регулярною російською армією. Тобто був такий деякий внутрішній спротив. Людей знімали з посад, деяких навіть слідували. І, відповідно, вони намагалися в більшості свої все ж таки якось відсторонитися від цих подій. Зараз ці вагнерівці, так звані, вони можуть привнести в військову культуру Білорусі оце все мерзенне, що вони взагалі собою являють. Ви просто пригадайте, як свого часу на російських військових до подій 14-го року так само дивилися в Україні. Як на військових, які мають бойовий досвід, які досить круті, і які там десь стоять вище, навіть наших збройних сил, які ні з ким не воювали, на них рівнялися навіть, можна і так сказати, особливо на фоні потужної російської військової пропаганди. І зараз ці процеси будуть відбуватися так само в Білорусі, я впевнений в цьому. Це перше, що вони туди принесуть. Друге, вони, звісно, придадуть свій досить багатий бойовий досвід. І третє, вони донесуть думку до білорусів, що українці – це ворог, що українців треба вбивати, що в цьому немає нічого ненормального. Тому я бачу якраз проблему в наслідках, які можуть наступити згодом через їхню присутність в білоруській армії. Ну і окрім того, деякі іноземні джерела зараз відомі кажуть на те, що все ж таки ПВК «Вагнер» проходить процес реінтеграції у склад Збройних сил Російської Федерації. Не слід це забувати. Про це будемо говорити детальніше згодом. Дякуємо. Зараз маємо ще змогу долучити ще одного гостя. Пане Олександре, Олександр Павліченко, виконавчий директор Української агентської спілки з прав людини. Нагадаю, з нами на зв'язку. Пане Олександре, як реагуватиме білоруське суспільство, як реагуватиме там, як державний сектор, апарат, як реагуватиме поплічники диктатора Лукашенка на це, але головно, як реагуватиме суспільство на те, що вагнерівці такі прибувають нібито в Білорусь? Ну, давайте подивимося, як реагувало і громадянське суспільство на вибори диктатора Лукашенка і на початок повномасштабного вторгнення, коли фактично відбувалася така партизанська війна і максимально надавалося, скажімо так, сприяння українській стороні і, власне, ми бачимо, що білоруське суспільство, воно відрізняється від офіційного Мінська, від політики держави, і присутність чи відсутність російських військових формувань, а так звана ПВК «Вагнер» вважається приватною військовою компанією, хоча це такий оксюморон, немає в Росії приватної військової компанії, це фактично ФСБшна структура, яка
повністю контролюється російською владою, створена російською владою. Путін нещодавно сказав, що юридично такого поняття взагалі в Росії немає. Тобто, де-факто є, а юридично, мовляв, про яку ПВК Вагнер ви кажете, такого юридичного терміну немає. Звичайно. І тут потрібно говорити проти того, що є факт, є беззаперечний факт, є конкретні люди, які беруть в цьому участь, є чіткий контроль над цим формуванням. І треба правильно його визначити без оцих евфемізмів, що це там приватна військова кампанія. Немає чомусь ніякої другої приватної військової кампанії, яка була би там альтернативною, незалежною чи якоюсь іншою комерційною структурою. Ну і те, що вони фактично мають важке озброєння, це про ніяку приватність так само не говорить, тому що ми бачили їхні пересування і на важкій військовій техніці і використання тих же самих артилерійських систем. Тобто тут є навіть не питання, тут є просто підтвердження того, що ця структура насправді є частиною воєнної машини, яка закамуфльована і має більшу гнучкість у використанні, я би сказав так. І цим вони, так би мовити, створюють свою певну таку елітарну роль. І, власне, тут ми вже бачимо, що між цими російськими військовими структурами відбуваються певні, скажімо, стосунки переформатування, які спричинили саме оцей процес. Що там було глибоко і всередині, це покаже далі історія, але їхня присутність в Білорусі і на сьогоднішній день поки що тимчасове там перебування, я думаю, не спричинить якоїсь серйозної ролі і впливу на них в Білорусі, і вони так само не будуть сприйматися як якісь герої чи якісь ті, кому варто там, скажімо, слідувати або вчитися в них. Державне телебачення білоруське, наприклад, героїзує їх, показує, які вони професіонали, приїхали навчати білоруських воєнних, військових. Там ледь не зустрічі у Білорусі заплановані зі школярами навіть для того, щоб розповісти, там, як на фронті важко. Тому це йде героїзація, і наступне покоління, ймовірно, білорусів, якщо режим залишиться той самий, і буде вважати їх героями, хіба ні? Білоруське державне медійне, скажімо так, агентство, це і телебачення, і радіо, і інші засоби впливу суттєво відрізняється від того, чим є насправді той медійний простір, в якому живе білоруське суспільство. І от оця пропаганда, яку намагаються зараз там фактично продовжувати, ще починаючи від 90-х років, до речі, вони відстають дуже сильно і в плані якості, і в плані оцих форм подачі, тому що вони стали вже архаїчними. Це фактично пострадянський совковий такий інформаційний простір, і їм не вистачає оцього, скажімо, поклоніння якимсь таким вигаданим ідеалам жертовності, служіння батьківщині. Там це дуже дуже розвинуто на цьому телебаченні, радіо і в пресі. І от їм потрібні такі зразки. Це тимчасове використання, яке не має якоїсь там, скажімо, такої глобальної далекої мети. І я думаю, що не треба боятися, що це вплине на білоруські молоді покоління і буде слугувати яким зразком для того, щоб вони намагалися долучитися до таких кампаній. До речі, там немає прямого входу в ці вагнерівські структури. Мається на увазі, що вони не можуть рекрутувати, відбирати білорусів, наскільки я знаю. Тобто, фактично, це є підрозділ Збройних сил Російської Федерації, в який можна вступити там через ті канали Росії. Дякуємо, пане Олександре. Насправді, потім можемо поговорити ще про те, як реагуватиме суспільство, місцеве населення в тому місці, де поселилися вагнерівці, бо насправді вони доволі агресивно себе про це маса розповідей є про те, як вони себе поводять не лише з цивільним населенням місцевим, а як вони поводять себе і з тими ж військовими насправді, як вони будуть поводити себе з білоруськими військовими.
військовими, яких обіцяють нібито вчити, це теж ціла історія і це питання. До нас тим часом приєднується в студію Олексій Боряченко, кандидат політичних наук. Пане Олексій, вітаємо вас. Вітаю. Радий, що ви знову знайшли час для нас. Я також радий до вас долучатися. Надзвичайно вдячні. Ми згадували тут Пригожина, який нібито вже перебуває на території цього табора в Білорусі і вже обіцяє, що він своїми найманцями буде навчати регулярно білоруську армію. В трусиках? Напевно, в трусиках, без трусиків не знаю. Тут варто просто нашим глядачам тоді пояснити, що нещодавно в мережі з'явилася фотографія воєнного злочинця Євгена Пригожина, який сидить у спідній білизні в воєнному таборі, такому наметовому. Імовірно, ця фотографія була зроблена в Білорусі. Саме в тому таборі, де нині розташовуються вагнерівці. Припрошую. От, добре, що не був в Перуці, насправді, яку там під час обшуків у нього на території Російської Федерації знаходили, але не про це зараз. Олексій вже згадував, що Пригожин навіть пообіцяв зробити білоруську армію другою армією у світі. І тут питання тоді справді, кого він вважає першою. У нас є припущення, та Олексій, що це вочевидь українська армія. Да. Але насправді, для чого Пригожин прибув туди, якщо він, звісно, там зараз знаходиться, власне, для чого? Чи справді для того, аби тренувати білоруську армію, чи завдання у нього інші? Друзі, давайте спробуємо розкладати все ж таки по поличкам. Да? Вагнер, якого, як абсолютно вірно щойно сказав мій колега, такої приватної компанії, в принципі, немає в юридичному полі Російської Федерації. І його діяльність як в Російській Федерації, так і по всьому світу, вона, звичайно ж, суто юридично абсолютно лягає в концепцію гібридних воєн Герасимова. Тобто це інструмент іхтамнєтов, да, який завжди Путін і путінський режим використовував в своїх політичних цілях. Так вийшло, що оскільки Вагнер був постійно в гарячих точках, це і дійсно сталося так, що вони стали найбільш боєздатним, да, такою силою, в принципі, в самій Російській Федерації, тому їх і кинули тоді на українські фронти. Там воює насправді хто завгодно, від зеків до вбивць, найманців. От. Але там це така специфічна категорія, яка як інструмент виконує певні завдання. Що з Пригожиним і що з Вагнером? От мені здається, тут насправді трошки їхні дороги розійдуться. Тому що за наслідками його, не знаю, чого там, вояжу військового, бунту, мітежа, різні називаються речі по-різному. Перформансу, коли вони майже до Москви дійшли зі зброєю. Стало абсолютно очевидним, що на Росії Пригожину мати свій Вагнер – це небезпечна історія. От. Тому, з однієї сторони, таку силу в нього забрали на території Російської Федерації. Частина ж вагнерівців, ми знаємо, перейшла в склад Збройних сил Російської Федерації, а іншу частину направили в Білорусь. І от тут, мені здається, якась маленька частина, а все ж таки пригожинців буде в Білорусі, але не настільки, скажімо, потужна, щоб впливати на російську або внутрішньоросійську повістку. І це важливо. Більше того, я глибоко переконаний, що за наслідками цієї зустрічі в кабінеті Путіна, да, я не те, що думав, що я думав, що він буде десь в Лефортово вже 100 раз, як мінімум, а вони домовлялися, ну це все слабкість Путіна, це показує, наскільки він жилейка така, от, знаєте. От. Я думаю, що для Пригожина готують абсолютно іншу роль, роль політичну, роль такого політичного тарана таких пронаціоналістів, тому що наступні вибори, не забувайте, вже в кінці березня наступного року. От. Тому завдань в них, насправді, я думаю, багато. Це і Африка, про яку не раз казав сам Пригожин, і навчання Збройних сил Білорусі, що в прямих інтересах безпосередньо Лукашенка. І я думаю, що це він робить не для того, щоб на когось нападати, скоріш за все. Це він робить для власної суб'єктивізації перед Кремлем, що в нього будуть боєздатні збройні сили на той момент, коли Росія почне, можливо, внутрішні якісь процеси йти, можливо, дестабілізаційні в тому числі. Тому
да, Лукашенку Вагнер частково цікавий. Але ну насправді ми ж бачили з наслідками того, того походу на Москву, да, що настільки роздратувався Путін, що він, в принципі, сам визнав, що вони фінансували з державного бюджету Вагнер. А цей факт надзвичайно важливий, тому що його вже визнали в світі терористичною організацією. Так, парламентська асамблея ОБСЄ, якщо не помиляюся, вона визнала і Вагнер терористичною організацією, Росію країною-спонсором тероризму, посилаючись якраз на заяву Путіна, мовляв, Путін сам визнав про те, що ви фінансували терористичну організацію. Тобто він, в принципі, перше створив ще один кейс для Гааги, для себе, для свого оточення, для Вагнера і для тих злочинів, які вони вчиняли. Ну і тепер, хоча навіть до чого я веду, в тому числі, хоча в юридичному полі приватних військових компаній немає, і Вагнера також немає, хоча вже юридично, звичайно ж, є прямий зв'язок між Вагнером та Путіним, та путінською Росією. І тепер куди він не приїде? Африка, Сирія, куди завгодно, все одно його будуть пов'язувати це терористичне групування безпосередньо з Путіним, з путінським режимом. Абсолютно. Пане Олександре, Пригожин насправді декларує достатньо відверто, і от останнє це звернення його до найманців, у ньому звучать плани саме на Африку. Він каже, що, нагадаю, що, мовляв, у соромі, які відбуваються зараз на території України у ході бойових дій, він брати участь не хоче і не буде. А от в Африку, мовляв, залюбки, там наша робота продовжиться. І нещодавно роботою, майбутньою, так званою роботою ПВК «Вагнер» в Африці зацікавився, хто б ви могли подумати, актор Джордж Клуні. Він написав колонку для The Economist, де закликав і Європейський Союз, і Сполучені Штати якимсь чином запобігти, завадити так званій роботі ПВК «Вагнер» на території африканського континенту. Як ви вважаєте, наскільки взагалі реально європейське суспільство за допомогою, наприклад, тих же Сполучених Штатів можуть, або, якщо вони визнані терористичною організацією, ПВК «Вагнер» має на увазі, можуть яким чином протидіяти їхній діяльності, їхнім злочинам на території вже Африки? Давайте говорити перше. ПВК «Вагнер» не є, знов-таки, повернемося, приватною військовою компанією. Це є державне утворення, яке є фактично регулярним воєнним формуванням, військовим формуванням, яке виконує державні завдання Росії, яка є там державою, спонсором тероризму, і ці дії так само межують з терористичними діями, або по факту є терористичними діями. Що буде робити і як буде робити Вагнер в Африці, це вирішує не Пригожин, це вирішує та верхівка, яка і дає фінансування, і озброєння, і фактично створила і утримує цю збройну структуру. І щодо функціонування і взагалі можливості перебування на території інших держав таких воєнних підрозділів, як на мене, тут світ вже відстав і програв в правовому регулюванні. Нагадаю, що приватні компанії існують в інших державах. Є так звані іноземні легіони, як французький іноземний легіон, наприклад, який здійснює місії поза межами держави, але так само це регулюється певними, скажімо так, умовами перебування, які дотримуються і ті, хто, скажімо, безпосередньо бере участь в цих структурах, і ті, хто забезпечує їх створення і функціонування і контроль над ними. Питання контролю – це є, мабуть, одне з найважливіших. І світ на сьогоднішній день не має практично інструментів, яким чином боротися з такими приватними арміями, які фактично по факту є озброєними підрозділами конкретної держави. І уявімо собі, що Китай сформує таку собі якусь приватну армію там імені якогось композитора в обсязі декілька сот тисяч і буде надсилати таку армію по різним державам, вирішуючи свої конкретні завдання. Які є можливості протидіяти, протистояти цьому на глобальному рівні? І це так само буде завдання для того світоустрою, який буде переглядатися і регулюватися по закінченні
цієї війни разом з державами, які беруть участь. Нагадаю, на сьогоднішній день фактично всі держави G7, держави НАТО, не кажучи вже про те, що до них входять всі держави Європейського Союзу, долучені до допомоги Україні, до того, щоб досягти перемоги над Росією в цій війні. І оця перемога має поставити низку наступних задач, які потрібно буде вирішувати, в тому числі і ті завдання, які стосуються таких так званих, будемо говорити так, пухлин, якою є оця ПВК «Вагнер», створена фактично Росією, озброєне формування створене. Абсолютно. І питання до того, як реагувати на світовому рівні, я думаю, що ми будемо ставити не ми, це буде міжнародна спільнота, яка за наслідками війни, так само, як це було після Другої світової війни, створила чіткі механізми. Це було і Організація Об'єднаних Націй, і Рада Європи, і Північно-Атлантичне товариство. Це були фактично утворення, спрямовані на запобігання озброєним конфліктам і на можливість реагувати на них. От один із виявів таких, фактично, один із виявів загрози є формування таких приватних, прихованих, гібридних, як сказав Олексій, структур, власне, які так само не мають права на життя без відповідного контролю. Зрозуміло. Так, це виклик однозначно для міжнародної спільноти. Побачимо, наскільки ця протидія буде сильною. Пане Дмитре, я хочу повернутися з Африки, насправді, в Білорусь, бо так, принаймні, як заявляє сам Вагнер і заявляє Пригожин, їхні цілі і завдання там, на території Білорусі, будуть такі. Це передача бойового досвіду, диверсійна, контрдиверсійна підготовка. Ну, але фактично це той випадок, коли армія Білорусі буде приймати досвід терористів і злочинців, відвертих вбивць. От для того, щоб неповадна била, для того, щоб білоруси розуміли, з ким вони матимуть справу, я переконана, що ви, як ніхто, знаєте, і побратими, вочевидь, вам переказували, як вони себе поводять, вагнерівці, для того, щоб білоруси і регулярні війська білоруські розуміли, хто буде їх навчати. Важливих моменти, повертаючи моїх попередніх тез, хочу доповнити, що в принципі вся ця медійна операція може в результаті залишитися лише медійною операцією, тому що, знаючи, як організовується там бойова підготовка, знаючи, як в принципі подібні процеси тривають, може так статися, що взагалі все це буде обмежено якраз лише картинкою для суспільства і, в першу чергу, для суспільства поза межами Російської Федерації та Білорусі. Це перше. І друге, щодо ставлення, слід розуміти, що це кастовість, що ті самі вагнерівці, вони, звісно, зверхньо ставляться до тих самих представників білоруської армії, які пороху не нюхали, як то кажуть. Ну і не слід забувати, що там є своя субкультура, в рамки якої, звісно, представники суспільства нормального не вписуються. Тому так, буде зверхність, буде відповідне ставлення і до місцевого населення. Вони себе вважають солдатами удачі. І, відповідно, ніщо їх не має стримувати. Це така просто філософія, така логіка поведінки, в принципі. Окрім того, це якраз ті учасники бойових дій, яких ніколи не стримували ніякі принципи, закони і звичаї ведення війни. Тому так, на жаль, білоруський народ ще відчує на собі присутність представників цієї субкультури військової. Тому не факт, що це буде якраз те, чим вони намагаються це представити в медійному полі. Є і така думка. Пане Дмитро, ну чому вони можуть навчити тоді в такому випадку, якщо будемо відверто говорити, оця субкультура? Чому навчити це може військово? Яка частина Вагнера взагалі потрапила в Республіку Білорусь? Тому що там є бойове ядро, яке складається з фахівців реальних, з колишніх військових, з бойовим досвідом,
і чеченських воєн, і інших збройних конфліктів. І реально оргідро структури і бойове ядро, воно нерозмінне. Це такі собі легіонери зі стажем. Те, що вони набирали для м'ясних штурмів в Україні, це зовсім інша якість матеріалу. І це реально розхідний матеріал. І я впевнений, що той самий Пригожин чудово це розуміє. Він зовсім не глупа людина. І, відповідно, це бойове ядро, я впевнений, він зберігає. І так само розуміння цього, я впевнений, є і в керівництві Російської Федерації. Тому що руками саме цих найманців вони в першу чергу зараз можуть відстоювати свої економічні, в першу чергу, інтереси на глобальному півдні, тобто в Африці. І я думаю, що їх все ж таки будуть берегти в тому вигляді, в якому вони існували завжди, не інтегруючи їх навіть в систему російської армії. Пане Олексію, давайте поговоримо про внутрішньополітичні російські процеси, які розгортаються на фоні якраз наслідків цього перформансу Пригожина. Зараз я, давайте, зацитую одну публічну особистість. Нашим глядачам пропоную вгадати, хто це міг сказати, адже такі вислови раніше не звучали, а от тут після вже безпосередньо перформансу Пригожина така риторика, вона посилилася. 23 роки країну очолював нікчема, який зумів напустити туману на значну частину населення. Сколупати його в незаконний спосіб – це означає успішно завершити справу тих, хто посадив унікальну перевагу на престол свого часу. А ще 6 років при владі цього боягузлового нездари країна не витримає. Автор цієї цитати навіть жаліється, мовляв, от шкода, що Путін не жінка, бо в жінок цариць, наприклад, були хоча б талановиті фаворити, а у Путіна його коханка Кабаєва, мовляв, на цю роль не підходить. І насправді цей вираз – це не вираз якогось російського опозиціонера або когось з українських там політичних або воєнних діячів. Це вислів росіянина, який, до слова, досі на свободі, і жодного абсолютно покарання за такі слова, хоча російським, наприклад, там ліберальним, так, ліберально налаштованим опозиціонерам дають по 8, по 9 років і за менше. Це слова, звісно, терориста Гіркіна. Так? Утім, ця риторика, вона дуже критична, вона дуже посилилася на фоні от якраз дій Путіна під час Пригожинського цього бунту. Як ви вважаєте, до чого може це призвести його подальшому? Ми ж чудово розуміємо, що без відмашки з Кремля ніхто б не дав нікому говорити, тим паче такі речі. Ми від Гіркіна це чуємо, таку риторику вже не вперше. А Кремль і Путін, це, ми, щоб наші глядачі розуміли, це різні речі. Ні, це різні речі, звичайно. В Кремля є свої башні. Про це? Да. Ну, багато говорять про те, що безпосередньо Гіркін бувших не буває. Він безпосередньо під прикриттям ФСБ працює. Ну і в нього є свої, які там, роздратовані патріоти, так, чи як там. Так, да? Клуб роздратованих патріотів. Да. От. Ну він в такій імперській ніші, коли ви зачитали цитату, тут навіть варіантів не було, що це був Гіркін, тому що це абсолютно відповідає його стилю. А імперськість, пам'ятаєте, скільки в Росії там за останні 10 років було випущено фільмів там за царизму, як це було добре, які там були білогвардійські офіцери, які там честь, доблість і так далі. Тому подібне. В його ідеалах я не сумніваюся, мені скоріш цікаво. Ні, питання не в ідеалах, це чиста політтехнологія, абсолютно в чистому вигляді. Плювати йому на це все, розумієте, він просто взяв свою нішу. Як Вагнер, як Пригожин має свою нішу таку радикальну, націоналістичну, воювати до останнього росіянина, так і Гіркін має свою нішу такого поміркованого патріота-імперця. Вони насправді десь трошки іноді пересікаються, але здебільшого ні. Це абсолютно дві окремі категорії. Тобто ми бачимо вже таку підготовку, можна сказати, навіть військовими формулюваннями, арт-підготовку до наступного політичного сезону, де всі ролі отими башнями Кремля, про які ми з вами щойно говорили, будуть розписані. Ну і яких, якщо нічого не зміниться, з абсолютною легкістю знов переможе дій
діючий хазяїн Кремля, а людоєд Путін. Ну тут просто варто зазначити, що той самий терорист Гіркін, він дозволяв собі такі висловлювання раніше, зазвичай, в бік воєнного керівництва окупантів. Утім, назвати просто нікчемою диктатора російського раніше такого не було. І те, що йому це дозволяється однією, там, наприклад, ну, скажімо, там відверто, так, він як колишній там, хто він там, офіцер ФСБ, так? Тобто певно, що дах в нього ФСБшний. Так. І от раніше ФСБ собі такого в бік Путіна ж не дозволяло. Ну, знову ж таки, одне питання – реальна політика, а інше питання – на політтехнології, знову ж таки, про які ми щойно говорили. А його багато хто дійсно, як ми тут вже сказали не раз, пов'язують з ФСБ. А що таке ФСБ? ФСБ безпосередньо керує сам Путін. Розумієте? Це рука, права рука Путіна. Тобто абсолютно очевидно, що Путіну пояснили, що має бути людина, яка на нього може говорити, ну, якісь неприємні речі, тому що тоді частину електората візьме хтось інший, неконтрольований ФСБ і неконтрольований самим так. Путіним. От, а таким чином, створюючи таку, навіть не те, що штучну опозицію, просто людина, яка хоча б щось собі дозволяє, насправді ніякою опозицією він не являє собою, от, вони вирішують цілий ряд своїх таких політтехнологічних питань. І, звичайно, ніякі ліберальні, неоліберальні, прозахідні політичні сили чи політичних лідерів в медійне просторі Російської Федерації ніхто не допустить. І якщо хоча б натяк на таку на реч, які каже Гіркін, прозвучить від якогось ліберала, який знаходиться на території РФ, він через 5 хвилин вже буде відповідно в Лефортово або на інших застінках. Пане Дмитре, якщо можна запитання до вас. Ми поговорили про вагнерівців, які буцімто знаходяться на території Білорусі, їхня кількість там буцімто більше, але менше поговорили про вагнерівців, які лишилися на території Російської Федерації, про те, якою може їхня доля бути в подальшому. От, власне, вони саморозсмокчуться як елемент, асимілюються якось з регулярною російською армією, з іншими підрозділами, чи що взагалі з ними станеться, яка буде їхня доля, як гадаєте? Не слід забувати, що на території Російської Федерації, незважаючи на те, що реально у них є кримінальна відповідальність, як і в Україні, до речі, за найманство, існує багато не одна приватна військова компанія. Це і так званий редут, і поток, і так далі, і так далі. Там вона створена вже не одна. І, відповідно, їх можуть так само перекинути в ці організації парамілітарні. Зараз, до речі, вони відпочивають в Анапі, все у них добре. І так само їх можуть просто інтегрувати в склад або ПВК, які афілійовані безпосередньо з міністром оборони, так званим, Російської Федерації Шойгу, або просто в склад Збройних сил Російської Федерації. Насправді варіантів багато, і ще раз, це не те ядро бойове, не оргядро, я так вважаю, а це реально змінний склад, так званий, який приходить і йде. Тому так, я думаю, що все ж таки їх кудись розкидають по підрозділах. І, до речі, якщо їх розкидати, вони вже не будуть мати такої спільної ідеї, спільної сили якоїсь. Вони будуть послаблені. Тобто, розділяє власть, як то кажуть. І я думаю, що з ними саме так і обійдеться. Зрозуміло. Дякуємо. Дмитро Плетенчук, речник Військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу, був з нами. Дякуємо вам. Пане Олександро, про внутрішньополітичні російські процеси ще хотілося поговорити. Бачили, які серед, зокрема, генералітету відбувалися зміни. Близько 10 генералів були або позбавили їхніх посад, декого навіть затримували працівники спецслужб, як, наприклад, як вони твердять, генерала Армагеддона Суровікіна, так, що з ним нині досі невідомо, у Держдумі окупантів твердять, він відпочиває, утім, ніхто його не бачив певний час, подейкують, що ФСБ тримає, проводить з ним слідчі дії, намагаючись з'ясувати, хто ще з генералітету міг знати про цей перформанс Пригожина і хто до нього може бути причетним. Пане Олександре, наскільки оці якраз зараз за вашими відчуттями, за цією відкритою інформацією, яка є, як ви проаналізували, які процеси от саме серед керівництва окупантів воєнного зараз відбуваються? І наскільки взагалі можуть змінитися кадри на фоні наслідків бунту Пригожин?
Ну, дивіться, перше, це не була спонтанна дія і не було щось, ну, будемо говорити так, абсолютно неочікуване для того середовища. Я маю на увазі і цей перформанс Пригожина, і, відповідно, наслідки за результатами цього бунту, чи походу на Москву, називаємо це так, імпровізованим походом на Москву. Що за результатами? Ну, передовсім не вдалося досягнути, я думаю, була ідея хоч якось змінити управлінський підхід до ведення бойових дій, але насправді він залишився таким, який був, і відповідно, я думаю, що для України, як в геополітичному вимірі, це краще, ніж те, що могла бути спроба, там, скажімо, покращення якості військового управління. Що відбувається там насправді, я думаю, що знов-таки ми не маємо достатньо інформації в відкритому просторі, а те, що з'являється, воно з'являється з певним таким маніпулятивним підходом для того, щоб ну, от, для своїх цілей це продемонструвати і спиратися на це як на таку достеменно фактологічну інформацію, я би не рекомендував. І на сьогоднішній день, я думаю, що серед військових, серед кадрових військових формується так само і позиція, і відповідно бачення щодо того, як відбувається розвиток подій і що він іде до програшу і, відповідно, будуть створюватися якісь ініціативи, виникати на рівні або локальних підрозділів. Я думаю, що може це буде і відмова від участі в бойових діях, можливо, це будуть якісь інші процеси, але це покаже час. Думаю, що ця, скажімо, інформаційна відкритість суспільства, яка у нас уже фактично з розвитком цієї інформаційної революції після 90-х років відбувається, дозволяє отримувати об'єктивну інформацію всім і менше піддаватися маніпулятивно такому, знаєте, пропагандистському впливу, який поширює Російська Федерація досить успішно на сьогоднішній день, власне. І от те, що відбулося з цим бунтом Пригожина, це було таким своєрідним лакмусовим папірцем, який так само висвітлив і тих, хто міг бути, скажімо, прихильником такої ідеї, а насправді, ось як говорилося, це може бути такий, знаєте, піпогапонівський підхід провокаційний, коли демонстративно висуваються якісь закиди до влади, і ті, хто підтримують ці закиди, відразу потім їх там збирають, як мух, що налипли на липучу цю стрічку, і кажуть, от ви вже попалися, і все, тепер ви тут уже схоплені. Тому це може бути і такий підхід, це може така своєрідна операція зачистки, яку Росія зробила. Нагадаю, що це абсолютно не нове. Радянський Союз, Сталін, який вичищав військове командування для того, щоб тримати в остраху всіх інших, все базувалося на терорі, на страху. Власне, це все поглиблюється. Ці процеси фактично по спіралі повторюються в сьогоднішній Росії. Пане Олександре, також хочеться поговорити, окрім того, що чекає Росія, що чекає самих вагнерівців і їхнього очільника, але окрім того, що кілька країн визнали вагнерівців терористами, і ми знаємо, що парламентська асамблея ОБСЄ так само визнала цю організацію терористичною, спонсорованою державою-терористкою, так само Росією. А от наслідки цього, які можуть бути, власне, юридичні, кримінальні для самих вагнерівців, для самого Пригожина? Чи передбачається відповідальність, якщо на такому рівні їх визначено терористами? Ну, для того, щоб довести, скажімо, злочинний характер дій, потрібно провести належні судові процеси. Це може бути встановлено тільки за результатами судового переслідування. І в мене є питання, який суд, власне, може це зробити. На сьогоднішній день це українська система, яка може вчинити це переслідування, і там це все відбувається, але
Тут є так само питання щодо, от у мене дуже просте питання до вас. Ви знаєте кількість і персональний склад оцих вагнерівських формувань, і хто буде суб'єктом відповідальності в цьому конкретному випадку? І тут, скажімо, оця вся гібридна історія і характер їх існування, який начебто не має відношення до держави, існує на державні кошти і, відповідно, керується, управляється державними структурами, він буде створювати проблеми для того, щоб довести от, так званий ланцюжок команд, хто несе відповідальність на найвищому рівні за вчинення того злочину, який, скажімо так, розглядається відповідною судовою інстанцією. Міжнародний кримінальний суд. Ну, потрібно тоді дивитися, за якою категорією злочинів буде висуватися обвинувачення. Нагадаю, що Міжнародний кримінальний суд взагалі буде брати виключні випадки. Я не виключаю, що він може розглянути питання щодо функціонування такої структури, як Вагнер, але це ну дуже мало вірогідно, якщо чесно, враховуючи, що ресурсу у цього інструменту міжнародного притягнення до відповідальності не вистачає. Дякую, на пане всі. Так. Будемо сподіватися, що все ж знайдуть важелі, тому будемо слідкувати за цією історією. Олександр Павліченко, виконавчий директор Української гельсінської спілки з прав людини, долучався до нашого ефіру. Пане Олексію, вам було що додати саме щодо в міжнародній площині, так? Да. Я хотів би все ж таки більше прокоментувати політичну складову. Так. Вона частково вже була під час нашої загальної бесіди артикульована, але все ж таки навести певний фокус на Вагнера в теперішньому його стані, також я глибоко переконаний, як резюме потрібно. Ми вже згадували, що Путін, вибачте за сленг, але сам спалив Вагнер, да, своїми публічними заявами, а потім, відповідно, ці були міжнародні рішення про визнання тероризму, спонсором тероризму і так далі. Тобто, як гібридний інструмент, інструмент гібридного впливу, він вже майже втратив свою цінність. Да, єдине, що залишається Вагнеру, це або бути на території Білорусі, в Росії Шойгу з Герасимовим його, ну, не дуже думаю, що пустять. Такий елемент дестабілізації нікому не потрібен на території Російської Федерації. Або, да, дійсно, їх знову відправлять там залишки на українські фронти, для того, щоб зробити декілька м'ясних штурмів і закінчити всю цю історію з Вагнером. Тобто, насправді, Вагнер вже немає вже такого Вагнера, як раніше, як ми його знали. Дійсно, будуть створені, скоріш за все, і вже створюються нові приватні компанії, яких ще Путін не вспів публічно спалити державним утриманням та державними закупівлями, які, знову ж таки, згідно доктрини Герасимова, можуть здійснювати ці функції такого тіньового впливу по всьому світу, але це буде вже не Вагнер. Що таке зараз Вагнер? І це от важливе запитання. Як на мене, Вагнер – це зараз комплімент. Знаєте, є таке в ресторанах поняття. От Вагнер зараз – це комплімент для Лукашенка, який забезпечив в тому числі участь в перемовному процесі. Лукашенка отримав дійсно боєздатний кистяк, який спроможний навчити його власну армію Білорусі. Тут насправді все на поверхні і так, як от я кажу Лукашенко, так воно і є. Ну, от. Чи зможуть, ну тут же дуже напряглися Польща та Литва, да? Ми чудово розуміємо. Це Суельський коридор, да? Це можливо провокації на території Польщі. Ну, але тим не менш, вже ж кажуть, що насправді от тієї кількості недостатньо. От. Щоб і тим би деякі там заговорили за Україну, так я про що також кажу. Ну, ми не можемо про це не сказати і не згадати. Абсолютно. Погодьтесь, да? Ну, от. Дійсно, в них, по-перше, немає такого ресурсу. По-друге, вони ще не навчили білоруську армію. А по-третє, знаючи Лукашенка, ну не піде Лукашенка. Це не знаю, це під дулом пістолета і то вряд ли. От. Ні на Польщу, ні на Литву, ні тим паче на підготовлені захисні редути України. Абсолютно.
пане Волині, там же ж. Ну, куди? Ну, це просто мисливство. Погоджую, з вами таке саме твердять і наші прикордонники. Тому резюмуючи, повторю те, що говорив на початку ефіру. У мене ще питання до вас є. Лукашенко робить, за секундочку, це фокус важливий. Для того, щоб самому бути конкурентним всередині оцеї новоросійської імперії, для того, щоб ФСБ і інші спецслужби його остаточно не поглотіли, не анексували. І тут, тут Вагнер може зіграти певну роль. У нас півтори хвилинки буквально залишається. Про безпекові висновки, які зробив Путін після цього перформансу Пригожина. От, наприклад, зараз ПВК «Вагнер» здали свою важку техніку, передали її під контроль Росгвардії. Так, там були і танки, і велика кількість у тоннах вимірювалася кількість боєприпасів. Це до слова про те, як постійно Пригожин жалівся, що в нього не вистачає боєприпасів. Тоннами здавали. І от тепер наскільки, я просто не розумію, так, Росгвардія – це внутрішні війська. Навіщо внутрішнім військам, наприклад, та ж сама важка техніка, така як, наприклад, танки і так далі. Чи може та сама Росгвардія стати, умовно приватною військовою компанією в розумінні росіян, тільки вже імені Путіна, наприклад, не Пригожина? А навіщо їм бути приватною військовою компанією? У мене до вас відповідно зворотне запитання. Росгвардія виконує які функції? Це внутрішньосиловий апарат. І от тут, Путін зробив висновки з того, що відбулося. В тому, що його оця от колос на глиняних ногах, оця тушка набита незрозумілою субстанцією Російської Федерації, не може бути так, щоб 800 кілометрів по Російській Федерації йшла озброєна колона і майже дійшла до Москви. Тобто, скоріш за все, дійсно, просто буде підсилення такого внутрішнього терору за рахунок розширення певних повноважень там поки що Росгвардії, поки вони не знайшли якісь, можливо, інші механізми, інші інструменти. Але, скоріш за все, вони не допустять повтору того перформанса Пригожина, хто б його не захотів повторити. Будемо спостерігати. Дякуємо. Кандидат політичних наук Олексій Буряченко долучався до нас в ефірі. Дякуємо, що завітали у студію. За всім, що відбувається всередині Росії на фоні перформансу, таке визначення ми вирішили використовувати, перформансу Пригожина. Будемо спостерігати для того, щоб нічого не пропустити. Раді будемо бачити вас у наступних програмах. Ми рухаємося далі, поки що не кінець, не перемикайте. Давайте від справ політичних до справ релігійних, які політика не оминає своєю увагою. Нову підозру екс-намісника Києво-Печерської лаври митрополиту Павлу Лебедю оголосила Служба безпеки України за ведення підривної діяльності проти нашої держави. За день до оголошення першої підозри митрополит дав відеоінтерв'ю одному з вітчизняних ЗМІ, в якому заперечив існування України як суверенної держави. Назвав російську збройну агресію проти України, цитую, «громадянським конфліктом», який триває з 2014 року. Тож Солом'янський райсуд 14 липня змінив запобіжний захід церковнику. Замість цілодобового домашнього арешту він перебуватиме під вартою в ізоляторі. Як альтернативу митрополиту, який за любов до розкішного способу життя відомий під прізвиськом Паша Мерседес, передбачили заставу 33 мільйони гривень. Сам підозрюваний не визнає звинувачення, каже, що грошей на заставу немає. До слова, 33 мільйони, як вік Ісуса Христа. Цікаво, чи лягло це в основу вироку суду. До слова, в одному з храмів УПЦМП з'явилася скринька з написом «На заставу митрополиту Павлу». Якщо вину Павла Лебедя доведуть, то він може провести за ґратами до 8 років із конфіскацією майна. Долучаємо до нашого ефіру Віктора Єленського, голову Державної служби України з етнополітики та свободи совісті. Пане Вікторе, вітаємо. Доброго дня. Чесно кажучи, звісно, головне питання, яке, певно, виникає, доля Павла Лебедя, це все ж таки вона зараз в руках українського правосуддя. Ми розуміємо, що обговорювати навіть вирок, певно, було б, може бути сприйнято як певний тиск на систему правосуддя, на судову гілку влади. Утім, хотілося б з вами поговорити про майбутнє взагалі Української православної церкви Московського патріархату. Як взагалі цей процес може відбитися на майбутньому взагалі цієї церкви? Як ви вважаєте? Українська православна церква Московського патріархату переживає зараз складний момент, складний етап своєї історії, тому що велика кількість мирян, велика кількість духовенства, монахів не вважають можливим залишатися в юрисдикції Московського патріарха. Вони намагаються достукатися до свого священоначалля і
умовити його, переконати його в необхідності повного розриву з Московським патріархатом. Я щодня отримую листи від вірних, від духовенства, від окремих священнослужителів, які кажуть, спробуйте ви вплинути на наших архієреїв, щоб вони нарешті зрозуміли, що ми не можемо знаходитися в одній церкві, яка очільник якої обіцяє життя вічне тим вбивцям, які тероризують, які нищать Україну, які вбивають дітей, і цей рух шириться. Тому, коли ми говоримо, що структура Московського патріархату не має місця в Україні, ми не говоримо про те, що віруючі, які ходять в храми нинішнього Московського патріархату, повинні залишитися без духовного кормлення, повинні втратити своє право на гідний вираз релігійних почуттів. Ні, про це не йдеться. Йдеться про повний і беззастережний розрив з Московським патріархатом. Йдеться про демонтаж отих і ідейних, і організаційних структур, які впродовж багатьох років впроваджували, каналізували, якщо так можна сказати, в Україну ідеї руського миру, який виявився не просто вченням, як про це казав патріарх Кирил і кремлівські політтехнологи, а який виявився справжньою шовіністично-мілітарною доктриною. Пане Вікторе, зрозуміло, що цей перехід, він має відбутися. Ми розуміємо, що він буде непростим, бо зараз не просто дається самим вірянам переходити із Московського патріархату в Православну Церкву України. А от як видозмінюється сприйняття і світогляд саме священників Московського патріархату? Чи зараз набирається якась потома вага тих, хто таки воліє перейти в Українську Церкву? Перехід не відбудеться, він зараз відбувається. Але ми наразі говоримо не стільки про перехід, як ви справедливо підкреслили, як про відозміну, яка відбувається в головах у багатьох священиків. Я кожного дня без перебільшення говорю з священниками, з монахами, архієреями. Для багатьох з них це був 24 лютого, було справжнім шоком. Серед них поширено таке, знаєте, таке гірка приказка, що ми лягли спати 24 февраля, а проснулись 24 лютого. Тобто зміни відбуваються серйозні. Але ми повинні розуміти і те, що впродовж понад 30 років Українська Православна Церква Московського Патріархату вчила своїх вірних, вчила семінарістів, які зараз священники, що Київський Патріархат і нинішня Православна Церква України – це діти розколу, що благодать Господня йде тільки по трубах Газпрому, які продукували таку дуже дивну еклезіологію, тобто дуже дивне церковне вчення, яке насправді є не церковним вченням, а такою сумішю якихось приказок, якихось притч, якихось розміркувань, які дуже мало спільного мають із церковним переданням і, власне, з Євангелієм. І на це, звичайно, потрібен час. Тому я ще раз кажу, що процес очищення Української Православної Церкви Московського Патріархату від зрадників, колаборантів має відбуватися водночас з демонтажем оцих структур і водночас з змінами в головах, які відбуваються і будуть, звичайно, відбуватися далі у простих віруючих і у простого духовенства. Пане Вікторе, ми зараз досі, і, напевно, ми будемо спостерігати це найближчим часом, коли самі віряни Московського патріархату, вони не пускають навіть на територію своїх церков, храмів відспівати і провести богослужіння за упокій, за загиблими героями України, за
загиблими захисниками. Вони супроводжують, це справді виглядає як якась вакханалія, вони супроводжують криками родини загиблих героїв, тих, хто прийшов шанувати наших воїнів. Чому так відбувається? Напевно, риторичне запитання, але спробуємо дати на нього відповідь. І допоки це триватиме, допоки ця от агресія така на побутовому рівні серед вірян, які живуть на одному кутку, але вони все одно, вони в шаленому розколі, допоки вона триватиме, і що може на неї вплинути, аби цієї агресії поменшало? Ну, це те, про що ви говорите, це, звичайно, річ, яка переступає межі добра і зла. Так? І суспільство, і держава реагує на такі випадки достатньо жорстко. Власне, звідки піднялася хвиля обурення, звідки цей суспільний запит, що не повинно бути московського патріархату в Україні. Власне, воно походить від таких диких речей, від таких диких випадків. І не випадково Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій під час одного з своїх засідань в квітні заявила і офіційно це, сказати б, закарбувала, що вона вважає, що жодна організація, як релігійна, так і нерелігійна, до речі, не має права існувати, якщо її центр або якщо вона в якийсь спосіб пов'язана з країною, яка здійснює агресію проти України. І друге, про що вони заявили достатньо жорстко, це те, самі верховні священнослужителі, ієрархи, глави церков, повноважні представники, що вони рішуче висловлюються за те, щоб жодний злочинець, жодна людина, яка переступила закон, носить вона рясу чи не носить рясу, не повинна уникнути відповідальності. Це дуже важливо, і ми знаємо, що... Надзвичайно важливо, пане Вікторе, надзвичайно важливо. Маємо буквально просто вже 5 секунд на завершення. Давайте пообіцяємо одне одному, що знову зустрінемось в ефірі, поговоримо на цю тему ще більш докладно. Дякую вам дуже, Віктор Єленський, голова Державної служби України з етнополітики та свободи совісті, був з нами. Говорили про перехід, власне, і мирян, і святенництва від Московського патріархату на світлий бік, якщо дозволите мені таку ремарку. З вами ці дві години був Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру.